Субота в Україні по 9-й, на 5-му каналі «Час новини». Далі про головні події з України і світу. 670 москалів покрокували до пекла минулої доби. Допомогли їм у цьому українські військові. Загалом, за підрахунками аналітиків Генштабу, від початку повномасштабної війни так звана «Друга армія світу» втратила вже на українській землі 219 170 військових. Знищено за цей час і чимало техніки, 12 танків пішли на металобрухт, а також 23 бойові броньовані машини перетворились на нього ж лише за минулу добу. Не стріляють від учора і 22 артилерійських системи, а також наші Збройні сили знищили 3 реактивних системи залпового вогню. Крім того, на Донецькому напрямку примусове приземлення здійснив ударний гелікоптер К-52, більш відомий як «Алігатор». Його підбили українські захисники. Бездарно витратили москалі і 12 крилатих ракет. Їх усі виявили і знищили наші захисники з ППО. Автопарк росіян зменшився, загарбники втратили 38 своїх військових машин і одиницю спеціальної техніки. Приховувати колосальні втрати росіянам щодень складніше, тож окупанти вирішили, що ерефії вивозитимуть виключно поранених офіцерів. Водночас сержантський та рядовий склад, хай якої важкості не були б їхні поранення, залишатиметься у шпиталях на тимчасово окупованій території України. Про це і про ситуацію на лінії зіткнення звітує Генеральний штаб. Минулої доби московити намагалися прорвати українську оборону на сході країни. Зокрема, біля Степового та Авдіївки, це Донеччина. Крім атаки загарбників неподалік Мар'їнки, вправно відбили наші оборонці. До того ж, українська авіація за добу завдала 17 ударів по районах зосередження особового складу росіян. Верховний головнокомандувач, президент Володимир Зеленський, провів напередодні засідання військового кабінету, де визначали подальший хід контрнаступу. Серед тих, хто був там, головнокомандувач Збройних сил, командувач сухопутних сил, військове керівництво найбільш гарячих напрямків та чільник розвідки. Ще одна подія, ще один пункт мого графіку, про який поки не повідомлялося, це військовий кабінет, наші командувачі, генерали Сирський, Тарнавський, Залужний, Шептала і наші командири на конкретних напрямках активних дій, поки не називаю прізвищ. Усьому свій час наш рух вперед – це найважливіше. Кожен наш воїн, кожен наш новий крок, кожен метр звільненої від ворога української землі – це найважливіше. І був Буданов. Окремі кроки. Дякую всім, хто зараз в бою заради України. Дякую всім, хто готується повійти в бій. Поранений мирний житель після терористичного обстрілу Куп'янського району – це Харківщина. За даними військової адміністрації, у Куп'янську росіяни вдарили по домівках і гаражу. Горіли пожежі. У населеному пункті Козача Лопань Харківського району вороже залізяче поцілило приватне помешкання і господарчу споруду. Смертоносні снаряди, якими напередодні московити поцілили по Нікополю на Дніпропетровщині, забрали життя літнього чоловіка і поранили цивільну жінку. Її ушпиталили з уламковими пораненнями. Як інформує військова адміністрація області, під вогнем ворожої артилерії були також Мар'їнська громада. В Нікополі атака пошкодила 8 приватних будинків, електромережі, комунальне підприємство та господарчі споруди. Двоє загиблих та 25 поранених через атаки росіян по Херсонщині. Попри підтоплення, окупанти не припиняють гатити по херсонцях із мінометів, артилерії та ударних дронів. Загалом упродовж минулої доби загарбники здійснили 75 атак по регіону. Зокрема, 44 снаряди ворог випустив по місту Херсон. Водночас ситуація через підрив Каховської ГЕС залишається складною. 11 населених пунктів області на правобережжі досі у водяному полоні. Середній рівень води – 1,49. На правобережжі підтоплено 11 населених пунктів. Вода також відійшла від Дарівки, Негульця, Ясної Поляни, Зарічного, Козацького та Традокам'янки. Під водою залишається 1509 будинків. Протягом дня вода відступила від 140 осель. Енергетики відновили електропостачання для 179 абонентів у Херсоні. В області світло повернуло одразу в 4 населених пунктах – Краснолюбецькому, Калинівському, Благодатівці та Новогреднєвому.
Окупанти напередодні знову ударили по Києву. Сили протиповітряної оборони збили 6 аеробалістичних кинджалів і стільки ж крилатих ракет «Калібр». Обстріл, на відміну від попередніх атак, робили вдень. У столиці минулося без жертв та руйнувань, натомість є постраждалі на Київщині. Вибуховою хвилею через падіння уламків ракет поранило 7 людей, 2 з них – діти, поінформували в обласній поліції. З понад 30 пошкоджених будинків у Вишгородському районі 3 зруйновані вщент. На місці надзвичайної події була кореспондентка 5-го Лідія Середюк. Через російську атаку 3 будинки у Вишгородському районі зруйновані дощенту. Ось один із них. Дах вигорів повністю. Стіни встояли, але навкруги лишився лише брухт. 82-річна бабуся, яка тут мешкала, зазнала поранення. По бабину було на кроті лежала 28 березня, це вже 23-го. Окрім жінки, поранений водій, який на момент обстрілу прямував дорогою. Він віз хліб. Постраждали, за даними поліції, ще 2 дітей віком 4 та 13 років. Постраждалих госпіталізували, тим часом тут долають наслідки падіння уламків ракети. Там немає де. Там стіна, там, чесно кажучи, я боюсь, що там чоловік, брат, тому що вона там тримається на чесному слові. Зараз вона трошки пошатнеться і просто завалиться все. Як володіщу, ставиш. Прибирати помешкання місцевим допомагають родичі та знайомі. Сміття, яким вкрита дорога та подвір'я, складають на купу, а потім вивозять. Один же прильот, ось ямка, бачите? Це раніше десь, напевно, так? В прошлому році. В березні прошлого року. 10 березня. Ну, тоді нам було трошки легше. Перестінки так просто поотходили, вони ще стоять, ну, поотходили, їх треба буде турляти і переробляти. Ось вона дійшла між тією стінкою, що в хату, і сюди моя рука заходить свободно. Ось ця стінка, що сюди. Ну і криша. Ця сторона просто завалилася, а та сторона ще й побита повністю. Навкруги домівки, з яких позривало покрівлю, пробило стіни, погнуло огорожу і повибивало вікна. Ми з дітьми, з чоловіком, ми перебували в іншому місці. Тут у нас мама була на городі, почула, що щось летить. Побігла ховатися, заховалась у ванну кімнату. Каже, був такий гуркіт гарний, що і дихати важко було, і зрозуміла, що вона просто під завалами будинку. Вона відкрила ці двері в ванну кімнату і вибралась просто через вікно. Серед понівечених будинків лежав і уламок ракети. Більше 30 будівель мають ушкодження різного ступеню. Загалом постраждало попередньо 33 будинки. 3 з них були повністю знищені. І 30 будинків, які отримали середньої та легкої ступені тяжкості руйнування. Ну, вже проведено правоохоронними органами їхню роботу з приводу обстеження цієї території. В тому числі нашими працівниками проведено роз'яснювальну роботу з жителями, щоб вони зверталися по програмі «Є-відновлення» з відповідними заявами. Далі буде виходити комісія, також буде працювати, оцінювати ступінь тяжкості отриманих пошкоджень, і далі, звичайно, буде компенсація. Пошкодження оглянули криміналісти. Вони усе задокументували і відкрили кримінальне провадження через російський обстріл. Лідія Середюк, Ореспона, 5-й канал. Центр безпеки морської інфраструктури створили у НАТО на тлі загрози з Росії. Про це повідомляє агенція Associated Press. Центр відкрили у Лондоні. Заклад спостерігатиме за трубопроводами та підводними кабелями. У НАТО підозрюють, що Москва шпигує за критичною інфраструктурою країн Європи. Припускають, що Росія може готувати підводні диверсії. Окрему увагу центр надасть трубопроводам на мілководді та російським суднам у Північних морях. На Заході планують створити цілу мережу підводної інфраструктури. Вона об'єднає країни НАТО та Європейського Союзу. Це полегшить обмін інформацією про ризики і загрози. Україна потребує ще більше військової допомоги від Штатів, а світ має знати правду про війну, розв'язану росіянами.
Таку думку висловив сенатор штату Небраска Том Брюєр. Американський політик відвідав прифронтові міста на Запоріжжі і спілкувався з місцевими жителями. Як зустрічали іноземця, розповість Денис Розенков. 64-річний сенатор від штату Небраска Том Брюєр є одним із провідних військових експертів у Сполучених Штатах. Понад 30 років він прослужив в армії, має звання полковника та нагороджений 2 пурпуровими серцями. Зараз свою місію бачить у тому, щоб донести американцям та всьому світові правду про події в Україні. What I'm doing is telling the story. Те, що я роблю, це розповідаю історії. Приїжджаю сюди, бачу все на власні очі і, повертаючись додому, кажу людям: дивіться, ось правда, ось що насправді коїться. Бо ніхто з політиків не приїжджає сюди, аби побачити війну. Вони лише прибувають до Києва, фотографуються і повертаються. Вони нічого не знають. І тому хтось має сюди приїхати та розповідати правду. Том Брюєр приїздить в Україну вже втретє. Політик каже, що бачить, як зміцнюється дух українців та укріплюється віра в перемогу над російським агресором. Минулого разу люди були шоковані від атак, від незнання того, що їх чекає у майбутнього, від нестачі потрібного озброєння. Зараз можна побачити натхнення людей через успіх ЗСУ на полі бою, через те, що вони можуть перемогти росіян, повернути власні території, які хотів відібрати противник. І зараз уже все інакше, значно краще. Разом із представниками капеланського батальйону «Маріуполь» американський сенатор відвідав прифронтові населені пункти під Запоріжжям, зокрема і Гуляйполе, яке росіяни, окрім артилерії, обстрілюють керованими авіабомбами майже щодня. Він чемпіон світу по снайперській стрільбі. Тобто це тертий війною чоловік. І, звісно, приїхав в Україну ще рік назад, він тут же сказав, що я не просто повеселити в Києві великих людей. Він зустрічався з руководством країни. Да, но он говорит: я хочу на фронт, я хочу к солдатам, я хочу видеть людей, которые живут под бомбежками на нуле. На думку Тома Брюєра, окрім військової допомоги, Сполучені Штати та європейські держави вже мають розробляти стратегію післявоєнного відновлення України, адже цей процес буде досить тривалим. We need to figure out how to help the Ukraine rebuild. Ми повинні допомогти Україні стати сильною частиною Європейського Союзу і частиною НАТО, бо це наше майбутнє. Україна буде в ЄС, Україна буде в НАТО. Коли війна скінчиться, найкращою армією в Європі буде саме українська. Але нам потрібно продовжувати допомагати Україні відбудовуватися, бо росіяни задали дуже багато шкоди. Тому це ще одна історія, яка повинна бути розказана. Ми не маємо забувати про це. Американський політик також відвідав передові позиції українських військових, які вже розпочали відтісняти російських окупантів на запорізькому напрямку. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал. Віялових відключень світла влітку не буде. Струм у країні вистачить, заспокоюють в уряді. А серйозні побоювання були, бо на ремонт зараз потроху йдуть блоки атомних станцій. Жодних аварій там не було. Це події планові, так відбувається щороку. Один з блоків АЕС полагодили раніше, він уже у строю і виробляє світло для країни. Енергетики вже наповно готуються до зими. Не варто боритися із споживачам, поки не пізно. Що буде з тарифами на комуналку далі? Чи варто купувати генератори? І як залишитися взимку з теплом? Поради експертів далі в сюжеті. Заплатила в цьому місяці 250, а на той місяць... Це взагалі страшно уявити. Пані Світлана рахує, скільки заплатить за світло за червень. Тариф на струм для населення з початку місяця зріс майже удвічі. Жінка розповідає, добряче кіловатів намотує пральна машинка, електродуховка і мікрохвильовка. Тепер мудрує, як наекономити світла. До хорошого, до гарного привикаєш. Утюг, мікроволновка, і ще й в мене пароварка електрична. Тепер треба цього відказуватися, бо дуже це буде мені накладно. Додати витрат пані Світлані може ще й тариф на воду. До його підвищення з 1 липня закликають водоканали. Кажуть, у них немає вибору. Зарплату співробітникам треба підвищувати. Ціна світла, додають, для них зросла у 5. І все більше грошей витрачають на реагенти для очищення води. Цифри нового тарифу на воду до комісії, що регулює ринок компослуг, передали. Розрахунки, які подавали водоканали ще в минулому році, середнє зростання по Україні орієнтовно 33%. З
стримувати підвищення тарифів – дуже дороге задоволення для держави. Надто, коли йдеться про те ж світло. Щороку на різницю між ринковою та ціною для населення уряд витрачає понад 100 мільярдів гривень. Українці давно платили повну ціну. Просто що оплата ця відбувалася не напряму в рамках тарифу, а з податків недоотримання в бюджет. «Укргідроенерго» і «Енергоатом» субсидіювали цю різницю в тарифах за рахунок спочатку своїх прибутків. Ну, я так розумію, що на даний час вже якби пішли і збитки. Економити – це головна порада від енергетичних фахівців. Дешеві тарифи занадто дорого коштують державі, а їй і без того вистачає клопотів. І ще більше їх додасться вже з осені. Росія не відмовиться від ідеї залишити Україну у морози без тепла і світла. Минулий опалювальний сезон ми пройшли ще на резервах, котрі залишалися в системі, особливо в системі електропостачання. У нас залишалися якісь резерви трансформаторів, ізоляторів в електропостачанні. Тобто, так чи інакше, «Укренерго» мало можливість в міру швидко реагувати і відновлювати електропостачання в тих станціях, де Росія наносила удари. Зараз у них вже цих можливостей немає, тому що всі резерви вичерпані повністю. Підтримка буде від іноземних партнерів, але великих запасів обладнання у них немає. І виготовити його хутко не вийде. Тому країна вже посилено готується до зими. Міста перевіряють мережі, енергокомпанії розробляють плани «Б». Вони мають бути у всіх українців. У Асоціації «Енергоефективні міста» розробили спеціальні поради. Наприклад, генератори, акумулятори точно зайвими не будуть. Оселю вартувало б утеплити, а усі вікна перевірити. В будинках, де є централізоване теплопостачання, важливо мати запасний генератор, котрий дасть можливість індивідуальному тепловому пункту працювати і розподіляти тепло по будинку. Минулого року в нас навезли досить багато генераторів, ціни на них зараз впали втричі. І я би не казав не чекати до жовтня, коли ціни знову виростуть. Найстабільніше минулу зиму прожили міста із централізованим опаленням. Тому переходити на індивідуальне тепло фахівці категорично не рекомендують. Показовим є приклад Кременчука. Росіяни торік знищили тамтешню ТЕЦ, яка гріла місто. Але взимку Кременчук не мерз. Якщо є одна велика котельня або одна велика ТЕЦ, яка живить велику площу, то завжди є так звані маневрені котельні, які так само можна підключити, якщо ця ТЕЦ виходить, до прикладу, в ремонт. Вона ж може бути там зламатися, щось може вийти з ладу і протягом опалювального сезону. Тому оце саме система дублювання потужності, дублювання генерації теплової енергії і надає ту безпеку. І вихід є, навіть якщо не буде газу. Не через відключення, а з власного бажання від блакитного палива минулого опалювального сезону повністю відмовилося Дубно. Таке важко уявити під час війни, але це місто на Рівненщині всю зиму грілося без газу. Палили, зокрема, брикети з відходів соняшнику, кукурудзи чи соломи. Сергій Барбо, Яна Лимаренко, «5 канал». Далі марафон «Незламна країна». В етері 5-го поговоримо, що цієї ночі коїлося в Криму. Севастополь, зокрема, лишався без світла. Чи є струм тепер? Будемо довідуватися, аналізувати всі події.